голос: «Ти мене чекай, я буду скоро, як зійде три сонця». Вже народилось тільки нових днів, зітхали ночі і співали ранки, але той поїзд, у який ти сів, десь забарився в темних полустанках. Згасає день і догорить свіча. Я вип'ю чай, заївши гіркотою. Благає книга: трохи почитай, коротку мить побудь іще зі мною. Ранкова кава і ранкові квіти, чорна кава, поцілунок, як вогонь. Ти так ніжно, ласкаво доторкнувся моїх скронь. Подивись у мої очі і бажання відгадай. Нам було так мало ночі. Іди до мене, не тікай. Тяжко вирватись з обіймів, я здаюсь без боротьби. І сміються очі сині, вдячна ранку і тобі. І ще один. Ну що казати, хочеться вина. Вокал із кришталю, лише надпити. Один ковток я більше не люблю. Цього достатньо, щоб букет розкрити. Якщо напій і справді дорогий, то вистачить, мабуть, тоді й краплини, аби відчути, твій він чи не твій. Наляти повний і потроху пити. Маленькими ковточками, вночі, закривши очі, так, від насолоди, а в голоді проникливе кричи, тобі ж приємно, тоді хміль проходить, торкаючись очей і вуст твоїх, цілуючи волосся, руки, груди. Повільно обертаючи тече, і я вже відчуваю його всюди. Вино дешеве більше я не п'ю. Від нього присмак головного болю, розчарувань, нестерпного жалю. Воно виходить з мене зі сльозою. Вино я буду пити з рук твоїх. Вино чекання, пристрасті, бажання. Цього ковтка нам вистачить на двох. Як воно зветься, догадайся. Мужчины, дарите женщинам приятные впечатления, даже вино с долони, это очень здорово. Эротично. Да, эротично говоря. Знаете, вот насчет с долони, есть такие версии, рок вин так звучит. В часів продавньої Русі ми жили не усі. Були набіги, сварки, суперечки. Сусіди частенько зазіхали, але вони тоді ще не знали, що єдність сила повстає, коли нарешті не своє. Пройшли часи, і літопис ведеться, і русло ріки змінила вже ріка, але поки-поки я злагоди не бачу, гірка сльоза, я плачу. А сліз не бачить їх ніхто, а на стіні висить його пальто, могила квітами рясна, а на дворі весна. Вона прийшла, прийде, він, вона додому не йде. Земля гуде від стону матерів і окропляється сльозою. Його, її нема зі мною. Річка Стікс, і вже далеко тече, я їх понесла. Їх понесла. Вже п'ятий рік іде війна. Вже п'ятий рік іде війна. Ми вип'ємо вина. Ми вип'ємо вина. Це їх вина. Це їх вина. Я жив при владі і без влади. По-різному було. Я пам'ятаю все своє дитинство і село, велике місто, ПТУ, гудок заводу і перше судно спущене на воду. А далі служба на кордоні і все життя як на долоні. Великий досвід. Результати є. Державі все своє. Та розібрали. Зрада. Ви нам цьому. Влада й рада. На користь декого живем, тихенько мрем і мрем. Наш рід і родовід казав мій дід, що єдність береже, але нема цього уже. І ненароджене дитя минуло йде у забуття.
Я не хотів би, щоб у нас було забуття. Це недопустимо в наш час. Правильно чи ні? Повинні пам'ятати все. І що? Один з тих наболівших нашої ситуації в країні, про нас і їх є така назва. Над небом Родини моєї нависло облако роздора. Кричу я всім. Держите вора, держите вора. Казна вже пуста, а їм би царювати літ достав. Але доста вже достала, і не ховайся під одіяло, і не діли своє ти на чуже, наш час прийшов уже. І з рук зірвалися кайдани, і люди вийшли на майдани. Але, народ дитятко то мале, його чоловіли вони, тепер вони пани, а ми малі покинуті і босі, такими лишилися і досі. Прийшли царі, зневага люду, це за добробу, це за услугу, що їх до влади привели, а ми малі, вони чиновники царі. Летим і довго будемо летіти. Своєї ми країни діти. Дорослі стали ми давно, в бокали налімо вино, та вип'ємо ми за супостата, що брат пішов на брата. Історія розсудить, де й коли, мене ти більше, не коли. Коли мені ти вірить будеш, про всі не узгоди позабудеш. Зустріне брата брат, зустріне свата сват, одружаться малі і старші діти, в садах розквітнуть квіти, моя держава зацвіте. Боюсь сказати щось не те. Не те. Не ті ми зараз стали, але з невагою повстали, 100 літ пройшло, а поріг зла присутня. Моя держава не майбутня, вона сьогодні, зараз є, та кожному своє, чи совість ваша є, панове депутати. Про вас сказати, як заграти. Історія у кожного своя, для вас частіше я і тільки я, може ми, не тільки ти, а я. Дискусія весела може стати, бути, про це не маємо права ми забути. Руйнуємо все, долаємо кризу, спішимо, біжимо дорогою без візу, кохаємо всіх, бо люблять нас. Нема вугілля, переплачуємо за газ. А в жовтні гроші, навіть пенсія, і знову ви хороші. Зарплати ваші, відпустки канари, а може зразу вас на нари, на рік, на два, може й п'ятирічку, щоб бачили життя свого вирічку. Без течії на днів застої, і як кров без харчів надої, народ же брачує, спину в неї бачу, що виходу нема, бо в цьому ваша є вина. Вона була, існує, завжди буде. А народ? Народ вирує, і скоро вулик співчуття окута вас до каяття. Про це вам треба пам'ятати, бо будемо від батька і від мати. Народ у єдності живе. Живе, усе живе. Якщо про це забули влади люди, то суд Господній скоро буде. Тоді у віччі своїм розкаже правду їм. Так чи ні? Дякую.